для того, чтобы вы не чувствовали себя одиноко, Покровская мискарада приготовила вам небольшой такой сладенький подарочек. Это будет у вас внучка возможность попить чаек. Спасибо большое. Віталій Деревенець у інвалідному візку вже 31 рік. Чоловік вважає, що фізичні вади – не вирок, і з ними можна жити. Головне – домовитися з собою. І можна з цим жити, тільки треба старатися. Кожне утро встаєш і починаєш боротися з цим. І так кожен день. Чоловік дуже радий гостям та можливості поспілкуватись. Згоден з ним і Віталій Байрамшин, який теж знає, що таке позитив від спілкування. Дуже гарні емоції, ну, зранку подарунки, привітання, ну, це дуже добре. Управління соціального захисту, ну, завжди працює, допомагає. Ну, за цим щиро подяка. На сьогодні на території Покровської громади мешкає 4,5 тисячі людей з інвалідністю. 200 з них – це люди на візках, 350 – діти. Ці люди, як ніхто другий, чекають допомоги, підтримки. І дуже складно в тих ситуаціях, коли залишаються одні. Тим паче, вони ще більше, як говориться, чекають нас, чекають підтримки і від держави, і, головне, від нашої громади. Ми, як можемо, стараємося, звісно, забезпечувати їм і соціальну захисту, і заботу, і, найголовніше, увагу. Але іменно в цей день хочеться провідати всіх, і тому сьогодні ми проводимо таку акцію, ми провідуємо всіх. Відвідали сьогодні і сім'ю Тетяни Путцевої, син якої вже 6 років прикутий до ліжка. Хлопця часто навідують друзі, і допомогу місцевої влади тут теж відчувають. Звісно, увагу дуже важливо. Нас забезпечили всім коляскою, столиком для туалету, принадлежності. Нас всіх забезпечують. Ми дуже раді і за це благодарні. Сьогодні ми провідали молодого парня. Емоції, мабуть, і у депутатів, і у нього своєобразне. Кожен перенес це по-своєму, цю зустрічу. Але хотілося б, щоб такі дні були не тільки приурочені яким-то мероприятиям, а щоб ми заботились чаще. Представники місцевої влади, депутати та соціальні працівники з солодкими подарунками завітали до 2,5 сотень людей з інвалідністю.